Шановні мешканці та гості міста, сьогодні, 1 квітня, як і кожного року, ми розпочинаємо сезон фонтанів. Сьогодні ми з вами запускаємо, відповідно до затвердженого регламенту, перші 6 фонтанів із 13, які будуть запущені в цьому сезоні. Сьогодні в нас буде фонтан на Театральній площі, фонтан в міському саду, фонтан в Полірояле, фонтан на Домській площі, фонтан на Соборній площі та фонтан на Олександровському проспекту. Заздалегідь наше комунальне підприємство «Сервісний центр» провело всі необхідні регламентні роботи безпосередньо на гідротехнічних спорудах, провело необхідні поточні ремонти, обладнання, підготувало ці фонтани до запуску. Але хочу звернути вашу увагу, що не тільки фонтани ми готували для запуску, але всі наші комунальні підприємства провели благоустрій прилеглих територій. Комунальне підприємство «Міські дороги» провело поточний ремонт тротуарного покриття, комунальне підприємство «Міськ Зелентрест» висіяло газони та висадило весняні квіти. Тому сьогодні в нас буде з вами свято. Свято в нас буде ще й тому, що 1 квітня – це в нас юмарина, а сьогодні в нас 50 років з початку першої юмарини по місту. Шановні містяні, я хочу вам сказати, що наше комунальне підприємство працює на користь нашого міста. І це все, я хочу подякувати нашим ЗСУ за їх мужність, за їх незламність, бо завдяки їм ми, комунальники, можемо щодня спокійно виконувати свою роботу і дарувати радість та комфортне життя всім нам, мешканцям нашого міста Одеса, найкращого міста на землі. Хочу сказати, що графік роботи фонтанів ми затвердили з 9 ранку до 9 вечора. Тобто вони будуть працювати з 9.00 до 21.00. Щодня всі ви можете милуватися їх роботою.